Друзі, вітаю, я Олексій Чепурко. Знаходжусь на території обласної лікарні, яка носить назву Миколи Васильовича Склифосовського. Хочу вам сказати, що дуже серйозний чоловік був цей Склифосовський, відомий хірург, вчений, громадський діяч. Має безпосереднє відношення до Полтави, бо останні роки життя проживав тут і похований, до речі, в Яківцях у родинному маєтку. В мирному житті був професором, деканом медичних факультетів, завідував клінікою, звісно, багато практикував. Медзаклад, який він очолив, за кілька років із занедбаного став одним із кращих в Європі. Одним із перших в країні запровадив у хірургічній практиці методи асептики і антисептики. Сконструював апарат для подачі наркозу під час операцій. Микола Васильович був військовим хірургом, врятував тисячі життів. Було таке, що по кілька днів був операційний. Приклад Миколи Васильовича Склифосовського ще раз показує, що Полтава багата людьми, видатними людьми, і ми обов'язково маємо про них знати.